Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії політичний експерт Юрій Кочевенко. Вітаю вас, пане Юрію. А пане Юрію, завжди пам'ятаємо істину, що ідеального бюджету не існує, але бачили, яким чином всі попередні роки парламент приймав бюджет, потім вносились корективи до цього бюджету. Що цього разу? Тому що бачимо, люди вимагають прийняття бюджету, бачимо, що є воля парламенту розглядати цей бюджет, але є інші політичні моменти, які можуть завадити, в принципі, парламенту повноцінно працювати. Вже звично у нас склалося так, що бюджет є документом не економічним, а політичним. І, власне, кожна політична сила намагається максимально відіграти собі якісь певні профіти в цьому бюджетному процесі. Чи то вони є прямо фінансові, чи певно публічно-політичні. На сьогоднішній момент так виглядає, що в тих умовах, які опозиція намагається створити в країні, так називаючи їх революційними, будь-яке нормальне функціонування органів влади і взагалі цього державного економічного механізму, він є неприйнятний для революційної ситуації. Тому що якщо держава працює, якщо приймається бюджет національний, потім приймаються місцеві бюджети, то, власне, де ж тоді революція, і воно все десь, ну, ніби паралельно відбувається. Влада, як ми бачимо сьогоднішню, таку, обравши досить нехитру тактику, і яка певне навіть непорозуміння викликала на початку, зараз показала ефективність цієї тактики, тобто фактичне ігнорування ось цих таких, скажімо, радикальних протестних дій. От їхніх ніхто не чіпає, там щось відбувається, але при цьому ми бачимо, що держава не страйкує, всі підприємства працюють, державні установи працюють, начебто і немає ніякого Майдану, він десь у паралельній реальності. От, а сьогоднішній момент вже було абсолютно чітко заявлено, що прийняття бюджету буде поразкою опозиції. Тобто, де принцип, чим гірше, тим краще. Тобто, вже такий, на жаль, певним чином звичний для нашої політики. І ось в черговий раз він був продемонстрований сьогодні на Погоджувальній раді, коли просто було проігноровано. Тобто це з точки зору нормальної парламентської роботи це виглядає не зовсім логічно, тому що взявши участь в бюджетному процесі, в тому числі опозиційні фракції, вони мають можливість ефективніше захистити інтереси своїх виборців, інтереси підприємств, які знаходяться в їхніх округах і взагалі в Україні, тобто навіть якщо не брати конкретно округ. Але повне ігнорування цього процесу, воно виключає опозиційні фракції з ухвалення бюджету. Тому, звичайно, будуть його потім критикувати. Але ну, тут є можливість, для цього є Погоджувальна рада, для цього є бюджетний комітет. Тобто, в якому вносити корективи, добиватися, вносити поправки і тому подібне. Повне ігнорування цього процесу, це фактично, оце є якраз зраду їхнього виборця, тому що вони віддають повладні фракції на відкуп, і що ми знаємо, що є більшість в парламенті, очевидно, бюджет буде прийнятий, але якщо в цьому не будуть брати участь опозиційні сили, то бюджет буде такий, який вигідний провладним фракціям. Чи це вигідно для опозиції? Ну, хай самі вирішують. Пане Юрію, а є достатня кількість тих союзників сьогодні провладної більшості, які можуть, в принципі, підтримати цей документ в першому, в другому і в цілому в читанні? Ну, я думаю, що з якихось серйозних проблем владної більшості не буде. Тобто будуть певні, очевидно, внесені певні поправки, врахована думка, скажімо, там комуністичної фракції. Mm-hmm. От, і я впевнений, от ми побачимо, що досить, якщо не значна, то якась частина депутатів від опозиційних фракцій, особливо з фракції «Батьківщина» і, можливо, «Удар», теж будуть брати участь в цьому голосуванні. Тому що ви знаєте, що депутатами у нас стають не просто так, особливо у фракціях, в яких великі виборчі списки. І війна війною, а знаєте, бізнес є бізнес. І є очевидно, що в кожній з опозиційних фракцій, можливо, там в «Свободі» тільки менше, але точно в «Батьківщині», в «Ударі» є люди бізнесу, які прийшли в парламент в першу чергу, щоб захищати інтереси свого бізнесу. І для них виключення з бюджетного процесу є дуже абсолютно неприйнятним. От. І тому я думаю, що ці люди якраз навіть попри, скажімо так, незадоволення їхніх фракцій, попри рішення фракцій і лідерів, будуть брати участь в бюджетному процесі. І я думаю, що навіть ніхто особливо за це не буде покараний. Я думаю, що опозиційні фракції просто проігнорують участь деяких своїх депутатів у
опозиційному, у бюджетному процесі і в голосуванні за бюджет. Ну, побачимо, як будуть голосувати, але я думаю, що я виявлюсь правий. От ви сказали, що на сьогодні так анонсовано і проголошено, що прийняття бюджету – це поразка опозиції, ну, сьогодні так розкручується ця тема, але неприйняття бюджету, чи очевидно для вас, що це програш українського народу, який чекає часто виплаченої заробітної плати, підвищення соціальних стандартів, пенсії, стипендії і такі інші соціальні виплати? Ну, розумієте, коли йде намагання розхитати, скажімо так, державний човен, то будь-які засоби є прийнятними. І прийняття, не допустити прийняття бюджету, це вставити палку в колесо Україні в цілому. Тому що йде одразу спотикання. Ну як це не прийняти бюджет? Тобто, і що? Тобто, коли йде розмова, що ми не будемо голосувати за цей бюджет, тому що там не враховані такі певні там соціальні якісь речі. Тобто там мало на медицину, багато в іншій сфері. Давайте перерозподілимо, давайте зробимо його більш там соціально справедливим. Або навпаки, давайте дамо більше, можливо, менше соціальних якихось речей проїдання, більше бізнесу. Тоді це розмова. Тоді, скажімо, небажання голосувати за бюджет, він принаймні є логічним. Так, от певна фракція, відстоюючи інтереси своїх виборців, ставить отакі от умови. Так, от комуністи можуть ставити умову, що збільшити мінімальну заробітну плату. Це в їхній системі їхньої, як би скажімо, ідеології там, або там збільшити допомогу по відпустці чи по соціальні якісь страхові якісь соціальні ці виплати. Тобто тоді це розмова. Люди бізнесу можуть казати, що ми можемо все проїсти, але давайте якось будемо зменшимо податки, дамо, створимо більш прийнятні умови для інвестицій. Тобто свою позицію захищати, позицію середнього класу. Тоді то нормально. Десь там на перетині іде домовленість, ідуть якісь компроміси, бюджет приймається, держава працює. Коли не іде неприйняття бюджету, не тому, що ви не погоджуєтесь з бюджетом, а тому, що ви просто хочете максимально створити в країні ситуацію, коли все і летить шкеребеть, коли будуть, очевидно, у нас за бюджетним кодексом, якщо не приймаються бюджети, йдуть тільки базові якісь виплати. Тобто будь-яке розвиток неможливий, тільки от базові речі фінансуються, ніяких інвестицій, ніяких інфраструктурних проєктів, ніяких підвищень соціальних якихось виплат, цього нічого не буде. У нас і без цього є проблеми, там, скажімо, з виплатами по народженню дитини, чи за декретними відпустками, там постійно виникають ці питання, міністр їздить, там сама вирішує їх. Тобто, а тут, ну, це все ще буде значно ускладнено. Місцеві ради, відповідно, не зможуть прийняти свої бюджети, не будуть перебої в фінансуванні комунальних структур. Тому подібно. Це ненормально, коли країна живе без бюджету. Тобто, це значить якась кризова ситуація. І ось, власне, в цьому і виглядає намагання максимально цю кризу поглибити, щоб здобути якісь собі певні політичні, хоча мені важко зрозуміти, що ж, власне, цього опозиція може здобути. Але очевидно, що треба домовлятися, бо в нас одна сесійна зала, і ми сьогодні почули, що виключають проведення засідання в іншому приміщенні, як колись було на вулиці. Я не думаю, що вони можуть, можуть, звичайно, але прямо так заблокують трибуну, щоб не можна було прийняти бюджет. Я думаю, що позиція в складній ситуації. Зараз з огляду на радикалізацію протестних настроїв, намагання постійно радикалізувати, будь-який діалог між опозиційними фракціями і владою, він буде сприйматися як зрада Майдану. Вони і так зараз намагаються зберегти обличчя, тому що фактично Майданом мало керують, скажімо так, м'яко кажучи. От, і в даний момент вони дуже бояться втратити ініціативу якусь, хоча вони її вже практично втратили. Сьогодні йде на Майдан народив нових лідерів. Лідерів протесту, скажімо так, вони їх, знаєте, у нас, коли ми говоримо, опозиція вже так наче замазана, саме парламентська опозиція, створюються певні нові політичні сили, які будуть, можливо, будуть вирішувати. І сьогодні ситуація з Луценко показує, що є лідери, окрім тих трьох, яких ми звикли сприймати як лідери опозиції, які можуть вести за собою людей, які можуть відігравати нову силу. І в цих умовах іти на певні домовленості з владою, хоча вони є логічними. Опозиція не може суто з політичної точки зору, тому що це може бути сприйнято їхніми виборцями як зрада справи Майдану і справи революції. Давайте повернемося до бюджету. Наскільки оптимістичним виглядає бюджет в контексті останніх угод із Російською Федерацією, угод із Китайською Республікою? Те, що було досягнуто згодою на певні фінансування під певні проекти, в цьому контексті, наскільки потужним буде бюджет країни по окремим галузям?
Очевидно, що він буде, мабуть, кращим, ніж попередній, тому що такі потужні вливання. Головне, навіть не цей кредит, а зниження ціни на газ для наших підприємств, він може стати справді тією краплею повітря, якої їм так не вистачало. Тобто збільшиться рентабельність, відповідно збільшаться прибутки, збільшаться в тому числі і податки, відрахування податкові, збільшаться зарплати і відповідно відрахування зарплат. Тобто дохідна частина бюджету, вона вже буде веселішою. Звичайно, завдання уряду всі ці можливості максимально використати для подальшого розвитку, а не для того, щоб просто зараз збільшити банально соціальні виплати і в черговий раз проїсти. Як ми колись вже проїли Криворіжську сталь, тоді теж було велике єдиноразове вливання, і в результаті все воно десь було з'їлося. Тобто, от в цьому кадрі, звичайно, великий такий прогрес, особливо в відносинах з Китайською Республікою, тому що ми пам'ятаємо, що попередній президент так за 5 років своєї каденції жодного разу він не знайшов часу відвідати Китай. Що, в принципі, можна там порахувати, скільки разів він відвідав Грузію і Польщу. Ну, звичайно, це теж партнерські країни і близькі, але один з провідних світових економічних і геополітичних гравців Китай, з огляду на свою геополітичну масу, хоче він чи не хоче, це світова держава. От, і жодного разу не відвідати, то це дивно. І ось після такого замороження певного стосунків з Китаю, той прогрес, що на сьогоднішній день був досягнений, то та інтенсивність перемовин, яка йде, вона, звичайно, дуже оптимістично виглядає, тому що це можливості нових інвестицій, інфраструктурних проєктів і тому подібне, і це, звичайно, позитивно. От ви неодноразово згадували, що сьогодні місцеві органи самоврядування, вони чекають, коли центральна влада, коли Верховна Рада України прийме бюджет, чи чекати їм децентралізації фінансових ресурсів. Тому що постійно ми говоримо, що податки повинні залишатися на місцях, бюджет повинен бути сформований за принципом децентралізації ресурсів, щоб громада розвивалася. В 2014 році це побачимо чи ні? Ну, бо хочеться, звичайно, це побачити, хоча я думаю, що ще ні. Швидше за все це вже можливо буде після президентських виборів. Для того, щоб це було ефективно, зараз у нас бояться роздавати гроші на місцях, саме тому через оцю політичну кризу, через розхитування. І тому, тобто з точки зору політичного це логічно. Звичайно, з точки зору економічного було б значно ефективніше, якщо б бюджетна політика формувалася знизу до гори, а не згори до низу, як зараз у нас. Тобто, але для цього треба міняти в цілому систему самоврядування. Тобто і міняти систему державних адміністрацій, робити їх виборними, ці посади і тому подібне. Тобто це складні адміністративні реформи. Але сьогоднішній день, видно, що влада усвідомлює це. І я думаю, що якісь певні кроки будуть в цьому напрямку робитися. Не тому, що, скажімо так, хтось добре цього хоче, тому що це збільшить економічну ефективність держави, а в сьогоднішніх умовах кризи просто немає іншого виходу, на то шукати будь-які шляхи, щоб цю економічну ефективність збільшувати. Маємо завершувати, але ще одне питання дуже коротко. Скільки голосів «за» ми побачимо під час голосування за бюджет? Можливо, не побачимо. Ні, я думаю, що навряд чи бюджет буде проскокувати, знаєте, на грані фолу, там 226 голосів. Я думаю, що 240-250 голосів ми можемо побачити. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із політичним експертом Юрієм Кочевенком. Залишайтеся з нами. До побачення.